Створити проблеми для української армії може залізниця з Ростова-на-Дону до Криму, яку прокладає Росія. Про це заявив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Ворог активно будує колію на тимчасово окупованій території України і хоче сполучити з Росією Маріуполь, Бердянськ та Севастополь. Утім, навіщо росіянам нова залізнична гілка та чи вразлива вона для ударів сил оборони? Михайло Манелюк розкаже про це далі. Про те, що Росія будує нову залізницю з Ростова до Криму, стало відомо ще торік. Вони просто поновлюють колись існуючу гілку, яка єднала Маріуполь, зокрема, з території Російської Федерації. Навіщо окупантам цей залізничний шлях? Які проблеми можуть виникнути у нас? Та чи здатна наша зброя діставати до колійки? Доволі велика ділянка, бо якщо умовно рахувати від Таганрогу до Перекопу, це в межах 500 кілометрів, але росіяни мають відповідні технології і будуть будувати цю залізницю. Аналітики ресурсу Deep State з'ясували, перші ознаки зведення окупантами нової залізничної гілки між Маловодним та Бурним на Донеччині з'явилися торік у серпні. Станом на зараз росіянам залишилося пройти приблизно 13 кілометрів шляхів, включно з врізкою в існуючі шляхи у селі Маловодне. Фрагмент гілки східніше річки Кальміус експлуатується як мінімум будівельниками. Гілку було нанесено на мапу і позначено жовтим кольором. Будівництво цієї магістралі, воно займає багато і часових, і грошових, і людських ресурсів. Нова залізнична лінія є законною ціллю для сил оборони. У британській розвідці запевняють, до колійки зможуть діставати далекобійні ракети, які вже є на озброєнні української армії. В тому, що залізниця потерпатиме від вогневих ударів, переконані й експерти ресурсу Defense Express. На трасі цієї залізниці є там два щонайменш таких вузьких місця. Місця – це саме переправи мостові через річку Кальміус, це в Донецькій області, і Міус, це в Ростовській області, і по яких ми можемо діставати. Крім того, є ракети, які ми отримали від наших партнерів – Скальп, Джі і Storm Shadow. Також маємо широкий спектр безпілотних літальних апаратів, що також можуть бути використані для ураження об'єктів на цій залізниці. Залізниці окупанти будують подалі від фронту, вздовж Азовського моря. Вона пролягатиме через Маріуполь, Бердянськ і Крим. І це буде такий собі логістичний маршрут, яким рашисти перевозитимуть пальне, зброю, техніку і навіть нове гарматне м'ясо для підсилення своїх позицій. Втім, як це позначиться на українській обороні? Головний розвідник країни Кирило Буданов в нещодавньому інтерв'ю заявив, залізничне сполучення може створити неприємності. Росія насправді вже більше року будує залізницю, щоб з'єднатись з нашими південними тимчасово окупованими територіями. Цей процес вже майже завершений, і це може становити для нас серйозну проблему. Але сподіваюся, що сухопутною ділянкою залізниці якось ми справимось. Нову залізничну лінію росіяни планують протягнути аж до самого Севастополя. І це насправді така собі страховка. Адже окупанти добре розуміють, що кримський міст, яким вони регулярно перевозять військові вантажі, стоятиме недовго. Як пише видання The Guardian, посилаючись на високопосадовця головного управління розвідки, переправу можуть знищити у першій половині цього року. На заході останнім часом виходять багато матеріалів з достатньо гучними заголовками, які посилаються на ті чи інші джерела. Що стосується самої цієї споруди мосту, були неодноразові вже комунікації, заяви з цього приводу українських представників. Те, що всі військові цілі, а даний незаконний об'єкт – це військова ціль, підлягають знешкодженню, це не нова інформація. Знищивши Кримський міст, окупантам на Південному фронті буде просто нічим воювати, впевнені військові експерти. У них пропаде 90% логістики, по яким вони можуть щось перевозити для херсонського групування Дніпра, яке вони називають, лівий берег річки Дніпро на Херсонщині, і кримського групування. Тоді у цих групувань залишиться всього, що необхідне для ведення бойових дій, місяць-два максимум, внутрішні резерви. Далі, якщо прибрати 90% всього, що можна постачати, вони залишаться і без палива, і без снарядів, без всього.
Щоб зруйнувати міст, завдовжки 18 кілометрів потрібно запустити по ньому залп крилатих ракет. З моря атакувати безпілотними катерами, а для виснаження російської ППО відправити великий рій дронів. Для знищення Керченського мосту буде сплановано здійснення комплексного впливу з використанням різноманітних засобів. І це може бути обумовлено якраз тими заходами, які противник розгорнув по прикриттю цього мосту. Удари по Кримському мосту Україна може нанести власною зброєю, запевняють військові експерти. Наприклад, ракетним комплексом «Грім-2». Він був розроблений ще до початку повномасштабної війни. Один такий комплекс навіть купила Саудівська Аравія. Крім того, на озброєнні української армії є береговий ракетний комплекс «Нептун», дальність ураження якого до 300 кілометрів, і який може дістати до Кримського мосту. Ну, наприклад, з Гуляйполя. Однак, чому міст стоїть досі, військові експерти кажуть, на все свій час. Саме по собі знищення цього мосту, воно може мати значення лише, скажімо так, конкретний часовий відрізок саме для вирішення більш глобальних завдань, а саме для забезпечення наступальної операції сил оборони з звільнення тимчасово окупованих територій півдня континентальної частини України, а також тимчасово окупованого Криму. Нова залізниця, яку будує Росія, Кримський міст, який поки що стоїть, це військові цілі для сил оборони. І рано чи пізно будуть знищені. А відтак рухне і логістика ворога. Тоді Збройні сили України матимуть високі шанси звільнити окуповані території. Михайло Менелюк, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.